18-річний Данило Миклуха готується до прицільної стрільби. Хлопець обережно дістає зі спеціальної скриньки свій пістолет і необхідне приладдя та налаштовує їх. Аби зробити влучний постріл, є кілька правил. При стрільбі з пістолета багато важливих деталей. Ну, перше, мабуть, найважливіше – це спокійствие і, ну, як сказати, так, не панікувати, якщо бачиш, що щось не так. Нужно встать, настроїтися, сосредоточитися, витягнути руку, підняти і стрільнути. За 60 пострілів – 580 балів. Таким є особистий рекорд Данили у стрільбі із пневматичного пістолету. Такі ж високі показники, але вже у стрільбі з пневматичної гвинтівки і в Кароліни Аганової. У дівчини, що не постріл, то в десятку. Бувають, звісно, ошибки у всіх. Я їх намагаюся реалізувати, ну, отработати як-то. І, ну, я вважаю, що потихоньку результати у мене повишаються і на чемпіонаті України покажу хороший результат. Чемпіонат Дніпра – крок до наступних випробувань і нагода виправити помилки, відпрацювати техніку. Тренери майже визначилися зі складом збірної команди Дніпропетровської області, щоб вже вдев'яте виграти звання чемпіонів. У нас одна із найсильніших шкіл в країні. Завжди з Богом, ми ще в цьому році намагаємося виграти 9 раз підряд. 8 років підряд – найсильніша шкіла по кульовій стрільбі в Україні. То есть тут как бы школа есть, результатов все от нас ждут высоких. 14 человек в составе сборной команды страны из числа учащихся. Так уже продолжается тоже лет 10. Далі змагальний графік у стрільців з калейдоскопічною швидкістю. Так, чемпіони Дніпра через два дні змагатимуться вже на обласному турнірі. А за його підсумками, збірна команда 17 вересня виступить на чемпіонаті України. Всеукраїнські змагання пройдуть у Львові та Вінниці. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».